Ринок доступних електричних кросоверів у Європі зараз змінюється буквально на очах. Ще кілька років тому вибір був досить скромним, а сьогодні практично кожен великий виробник намагається зайняти своє місце у цьому сегменті. І Volkswagen явно не збирається залишатися осторонь. Незважаючи на непросту ситуацію, з якою зіткнулася компанія останніми роками, німецький концерн робить серйозну ставку саме на відносно недорогі електромобілі, побудовані на спрощеній платформі MEB+, розраховуючи з їхньою допомогою зміцнити свої позиції на ринку. І одним із найважливіших дебютів став Volkswagen ID.Cross. Причому виводити новинку на ринок у звичному для марки повільному темпі не стали. Конкуренція у сегменті стрімко зростає, нові моделі з'являються одна за одною. Тому у Вольфсбурзі вирішили помітно прискорити розробку та запуск свого нового електричного кросовера. Судіть самі, концепт ID.Cross вперше показали восени 2025 року. Вже навесні публіка побачила замаскований прототип. А тепер перед нами серійна версія. Шлях від концепту до готового автомобіля зайняв менше року. Для компанії це справді надзвичайно швидкий темп. При цьому ID.Cross обіцяє стати не просто черговим електричним кросовером. Виробник заявляє про новий фірмовий дизайн, сучасні технології, які раніше зустрічалися у дорожчих моделях, просторий салон та стартову ціну близько 28 тисяч євро. На папері таке поєднання має дуже привабливий вигляд, особливо для європейського ринку. Але чи зможе такий набір справді зробити ID.Cross одним з найцікавіших пропозицій у своєму класі та виправдати очікування? І що саме Volkswagen пропонує за ці гроші? Давайте розберемося докладніше. Volkswagen ID.Cross позиціонують як електричну альтернативу бензинового T-Cross. Але важливо розуміти, це не просто той же автомобіль з електромотором замість традиційного двигуна. ID.Cross принципово відрізняється від бензинового родича. Цікаво і те, що під час створення новинки у компанії явно врахували критику ранніх моделей сімейства ID. Багато покупців скаржилися на надто незвичний дизайн, тому новий кросовер зробили більш звичним та зрозумілим. Зовні новий кросовер виконаний у новій фірмовій стилістиці Volkswagen під назвою Pure Positive. При цьому серійна машина досить близька до одноіменного концепту. Спереду встановлені LED-фари IQ Light, об'єднані горизонтальною смугою, яка підсвічується. Силует вийшов досить м'язистим, похилий дах, масивні розширені крила, захисний пластиковий обвіз по кузову. При цьому Volkswagen не ставить йти у зайвий футуризм. У ID.Cross звичайні дверні ручки та зовнішні дзеркала та повноцінні рейлінги на даху. На задніх стійках є цікава деталь. 3 великі елементи кольору кузова на чорній основі. Вони візуально трохи полегшують високий силует автомобіля. Ззаду – 3-вимірні LED-ліхтарі і логотип марки, що підсвічується. За розмірами ID.Cross досить компактний. Довжина становить 4150 мм, ширина 1794, висота 1581, а колісна база 2601 мм. Тобто за габаритами його можна порівняти з бензиновим T-Cross. Але база у електричної моделі на 38 мм довша, а це зазвичай означає трохи більше простору всередині салону. Споряджена маса – 1540 кг. У стандартній версії ID.Cross отримує 17-дюймові колеса. Для тих, кому хочеться ефектнішого зовнішнього вигляду, доступні диски розміром до 20 дюймів. Що стосується підвіски, то спереду класичний Макферсон, а ззаду використовується простіша і компактніша торсіонна балка. Для більш дорогих версій передбачено адаптивну підвіску з системою DCC, яка вміє постійно підлаштовувати роботу амортизаторів під дорожні умови. З практичністю у кросовера все теж непогано. Основний багажник вміщує 475 літрів. Це на 25 літрів більше, ніж у бензинового T-Cross. Здавалося б, різниця невелика,
Але іноді саме ці додаткові літри вирішують, чи поміститься ще одна сумка після поїздки до супермаркету. Якщо скласти задні сидіння у пропорції 60/40, обсяг збільшується до 1340 літрів. А ще у ID Cross є невеликий передній багажник на 25 літрів. Місце для зберігання зарядного кабелю. Інтер'єр електрокросовера багато в чому повторює ідеї концепту, але при цьому побудований на більш уніфікованій архітектурі та близький до салону ID Polo. Передня панель вийшла лаконічною. Перед водієм розташований 10- і 2-дюймовий цифровий щиток приладів, а по центру – екран мультимедійної системи на 12,9 дюймів. Одна з цікавих деталей – спеціальний ретро-режим відображення інформації. За його активації панель приладів перетворюється на стилізацію під класичний гольф першого покоління. Ліворуч з'являється звичний спідометр, а справа – шкала енергоспоживання, виконана на кшталт старого тахометра. Кросовер оснастили звичними фізичними елементами керування. Наприклад, клімат регулюється окремим кнопковим блоком, на водійських дверях звичайні перемикачі склопідйомників, а на двоспицевому кермі встановили традиційні кнопки, а селектор трансмісії розмістили за кермом. На центральній консолі передбачено місце для бездротової зарядки смартфона, підстаканники та невеликий фізичний регулятор гучності. В обробці активно використовується фактурна тканина, причому доступний варіант із двоколірним оформленням. Атмосферу доповнює контурне підсвічування. Ще один плюс новинки – набір оснащення, який зазвичай зустрічається у дорожчих класах. Залежно від версії кросовер може отримати передні крісла з 12 електрорегулюваннями і масажем в 3 режимах, підігрів керма і сидінь, двозонний клімат-контроль, безключовий доступ, панорамний дах з електрохромним затемненням, камери кругового огляду та аудіосистему Harman Kardon із 10 динаміками. Платформа MEB+, яка лежить в основі ID Cross, передбачає встановлення виключно переднього електромотора. Для кросовера підготували 2 варіанти батарей і 3 рівні потужності. Головна новинка тут – новий електромотор з імпульсним інвертором та одноступеневим редуктором. У початковій версії цей двигун розвиває 116 сил і працює в парі з літій-залізофосфатною батареєю на 37 кВт-годин. У середньому виконанні акумулятор залишається тим самим, але потужність збільшується до 135 сил. Обидва варіанти підтримують швидку зарядку. З 10 до 80% акумулятор поповнюється приблизно за 23 хвилини при потужності до 90 кВт. Запас ходу за циклом WLTP становить 316 км, а максимальна швидкість обмежена на позначці 150 км на годину. Базовий варіант розганяється до 100 км на годину за 11 секунд, а потужніший вже за 9,8 секунд. На вершині лінійки версія з двигуном на 211 сил і більш ємною NMC-батареєю на 52 кВт-години. Тут доступна зарядка потужністю до 105 кВт, максимальна швидкість збільшена до 160 км на годину, а розгін до сотні займає 7,1 секунду. На одному заряді такий ID Cross здатний проїхати до 427 км. Для порівняння, це трохи менше, ніж у Kia EV2 із заявленими 452 кілометрами, але більше, ніж у Renault 4, який показує близько 400 кілометрів запасу ходу. Крім того, найпотужніша версія може буксирувати причіп масою до 1200 кг. Volkswagen також оновив і системи допомоги водієві. Наприклад, система Connected Travel Assist використовує онлайн-дані, щоб краще орієнтуватися в дорожній ситуації. Вона може розпізнавати сигнали світлофора та автоматично зупиняти автомобіль на червоне світло.
Крім цього, у розпорядженні водія є адаптивний круїз-контроль і режим керування однією педаллю. А для тих, хто не любить паркуватися у вузьких місцях, доступні інтелектуальні паркувальні системи, які дозволяють припаркувати автомобіль дистанційно за допомогою смартфона. Volkswagen вже почав приймати заявки на свій новий електричний кросовер у країнах Західної Європи. Поки що доступна лише найпотужніша версія, її ціна стартує з 36,5 тисяч євро. Більш доступна базова комплектація з'явиться пізніше і коштуватиме майже 28 тисяч євро. Для порівняння, ідентична за технікою Шкода Epiq оцінюється щонайменше у 25 900 євро. А одним із головних суперників електрокросовера може стати й новий Kia EV2. Він має вийти на європейський ринок із цінником приблизно від 26 600 євро. При цьому Kia обіцяє трохи більший запас ходу за рахунок більшої ємності акумулятора і потужніший двигун вже в базовій версії. Так що в компактному сегменті електрокросоверів в Європі конкуренція обіцяє бути досить щільною. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.